This is the whole India. Make a wish reporter Hope Joy has been kidnapped.
you next time, Anne Vaughan! It made me feel awesome! США, Європа, з усього світу, вони бувають обов'язково. Ця картина називається «Молитва». Вголі ви можете побачити двох селян, які моляться за добрий врожай. Вони спеціально зупинилися середня. Війна зовсім поруч. І, на жаль, часом вона забирає людські життя. Але і зміцнити власну віру у вічне життя, в Господа і в перемогу. А оце були в Тернополі. І дітки з сімей, на жаль, вони теж залишили свою фотокартку. Підписано, мені так здається, що це Тернопіль. Заклеювати оце. А сюди йдеш? Ні, ти можеш. Це просто, щоб бабуку не заклеювати. Даш? Dames en heren, werelds eerste solar bike.